Шлюб Девіда Гетти та Кетрін Лобе не пройшов перевірку часом. Пара нещодавно завершила процес розлучення у Парижі, про що повідомила вже постфактум. Новина стала несподіванкою для преси та фанатів французького діджея, адже він ще раніше отримав славу добропорядного сім'янина. Девід та Кеті прожили у шлюбі 22 роки. Разом виховували 10-річного сина Тіма та 6-річну доньку Енджі. Розлучення стало сюрпризом ще й через те, що 2 роки тому на острові Ібіца пара відсвяткувала таке собі повторне весілля, на котрому вони обмінялись новими обітницями. А от Дженніфер Еністон усе ніяк не вийде заміж за Джастіна Теру. Пара заручена вже 2 роки, і хоча актори постійно відкладають весілля, розбігатись усе ж не збираються. Більше того, зірки настільки близькі, що навіть косметичку ділять. В одному з недавніх інтерв'ю Еністон розповіла, що бойфренд усе частіше цупить її креми та маски для обличчя. Мовляв, він просто у захваті від усіх цих тюбиків і баночок, і вони справді позитивно впливають на його шкіру. Хороші новини від Келлі Брук. Вона знову заручилася. Але чи цього разу справа дійде до вівтаря, поки невідомо. Адже модель та її бойфренд Девід Макінтош зустрічаються лише 2,5 місяці. Раніше 34-річна Келлі вже була заручена із Біллі Зейном та регбістом Томом Евансом. Новий обранець красуні, актор серіалу «Гладіатор», зробив їй пропозицію під час відпочинку у Дубаї.